oggi. Parla, parla. Parla. Ти хочеш цибулю? Ой, як хочеться цибулі. Там є жінки з цицьками. Якщо ви не знаєте, що таке чички, то так вам і треба. Щось мені здається, що до нас суне гроза. Причому така потужна гроза. Собака, тобі страшно, так? Тобі завжди страшно, коли гроза. Що це взагалі? Що відбувається? Пішов у хату. Тікай, тікай, собака. Краще закрити вікно. До речі, от вам мій город. Тут у мене м'ята. Тут у мене, на жаль, не переживши зиму, авокадо. Це мої сумочки. Тут у нас є виноград, який ми будемо саджати вже в новій хаті. І що там ще, якийсь дохленький розмарин. Це, до речі, помідори, які ми кладемо просто так у горщик для того, аби різні... Боже, який грим. Для того, аби різні слимачки не з'їдали нам, наприклад, м'яту. I can see how you feel a little bit different than the other ones. I can feel how you see a little bit different from the rest of the world. Non posso farla, Maglia. Parla, parla. Parla. C'è un matrimonio a Villa d'Este al pomeriggio. Lui scorre alle 7. E in teoria alle 7 dovrei essere già a Lugano, a Locarno, oltre Lugano. Però è cominciato sarà la notte e mezza. Quindi io finisco e volo un pazzo come sempre a fare il concerto. Forse nel mentre devo anche cambiare la camicia. Vieni qua. Leone. Leo. Biscotto. Biscotto. Leone. Ciao! Ciao! Ciao Leo! Ciao Leo! Leone!
Almeno una codina, qualcosina. Niente. Ah, ok. Ciao. Це надзвичайно смачно. Це настільки смачно, що я навіть вирішила зняти для вас рецепт. Як каже моя подруга, їжа для богів. Дуже схожа на якийсь паштет. Дуже по-літньому свіжо. Дуже смачно. Я просто сама собі заздрю. За той момент, коли їш, і навіть трошки пританцьовуєш. Собака. Дуже ображена собака. Не дали собаці цибулю. Ну хіба так можна? Такою гарною собачкою так поводитись. Ти хочеш цибулю? Собака, цибулю? Ой, як хочеться цибулі. Привіт, любі. Як ви вже всі здогадалися і, напевно, бачили у відео Лілі теплі петлі. Ми з нею бачилися у кому. Пройшло вже більше, ніж, напевно, 3 тижні. Бо я захворіла, зараз все розповім по порядку. Вона мені привезла отаку каву. Я спершу хотіла зробити інтригу, запитати, як ви думаєте, хто б мені привіз цю каву, але потім у Лілі вийшло вже відео. Хто бачив мої зйомки з залізничної станції К'ясу, там є жінки з цицьками. От. Я потім ще зроблю відео, бо дуже мені сподобалася ця концепція. От. А зараз я спробую оцю каву. По-перше, я ніколи не пила каву з дропсів чи дріпсів, чи як їх там називають. Я навіть, бачите, абсолютно не підкована, тому що тут у Італії цього всього немає, це все не люблять. Країна Сальвадор, смаку карамель, червоні яблука, абрикос. Може, я не можу уявити. Зараз будемо куштувати. Тож, склад кава натуральна, бла-бла, як це робиться. Відкриваємо, відриваємо, кладемо пакет із кавою на горнятку. Додаємо гарячу воду поступово в декілька етапів до загального об'єму в 170 мл. Окей, зараз підемо зважувати. Після кожного вливання ретельно перемішуйте, вийміть пакет і насолоджуйтесь смачною кавою. Ніби просто. Зараз будемо пробувати. О, це не розривається. Що це за пакет такий? О, розривався. Тож, кажуть, що треба щось тут ще розірвати. Боже, як це робиться? Це отак робиться, напевно. Ой, я горнятку не приготувала. Тож, може, але вона так пахне. Вона просто шалено пахне. О, трохи пахне не з кафе, наче. Взагалі, я не звикла вже до цих смаків. Зараз по-модньому це все зробимо. Боже, ніколи я це не займалась вперше. А, воно так прикольно кріпиться, нікуди не рухається. Ще думала завжди, що це якась конструкція така непевна. Тож, ложка. В мене немає ложки. Ложка в мене отака. Якщо у вас є вдома така ложка, то дайте знати. Це я з України взяла, аби трохи собі нагадувати про Україну. Тож, каже, 170 мл. Тут покладемо коліжанок з цицьками. Каже, поступово. Ну, давайте поступово. Це дуже дивно, серйозно. Така процедура. Дуже дивна процедура. Каже, перемішувати. Будемо перемішувати. Я, до речі, не п'ю каву вже майже 2 тижні. Відколи захворіла, тому що мені було так погано, що я навіть каву не могла пити. Тож моя оцінка цій каві буде дуже навіть правдива, тому що мої рецептори не засмічені ніякою іншою кавою. Пахне, що там було? Карамель, червоні яблука, абрикос. Червоні яблука. Я не впевнена, що я можу відрізнити червоні яблука від зелених по запаху. Але ж як це звучить? Ліля, пробач мене. Я зараз не нарікаю на твою каву. Я абсолютно суб'єктивно хочу підійти до цього процесу, тому що в мене багато друзів сидять на цих
як це називається? Боже, ну, я не знаю, як це називається. Фільтр-пакет, окей. На цих фільтрах я їх ніколи не куштувала. Відповідно, завжди відносилася скептично. Ну, а як ти можеш відноситися, якщо не скептично до того, чого ти не куштував? От. І зараз буду куштувати. Не знаю, що тут ще додавати. Молоко не додавати. Не буду додавати, щоб не псувати смак. Все, 170. Тож, поки воно тут заварюється, я вам зараз розповім про нашу зустріч з Лілією. Вона мені видалася абсолютно не такою, як у відео. Вона мені видалася неймовірно кайфовою, смішною. Ми з нею багато реготали. Ну, так мені здається. Я дійсно багато балакала. Чого? Тому що мені не вистачає українського спілкування. І коли в мене є нагода доторкнутися трохи до України, хоча б через трансляторів, то я просто хочу виговорити все, що в мене там. Треба було взяти якусь чашку повище, тому що вона не може бути. Вона не може дріпати. Її нікуди дріпати. Чи дропати. Тож. Вона дуже така солодка. Це я зараз про Лілю. Вона дуже така дівчинка. Дуже мені було приємно. І я навіть їй казала потім, що мені дуже шкода, що немає в мене такої подружки тут. Але потім, зрештою, я кажу, напевно, ти б через кілька там, років заіталілась. Вже було б не те. А щоб ви розуміли рівень браку українського спілкування, коли я їхала на зустріч з Лілією, то до мене позвонила подружка і каже, в Мілані, вона мені каже, куди ти їдеш, що куди? Я кажу, от буду зустрічатися з дівчатами. А вона каже, а хто це? Я кажу, ні, ти їх не знаєш. Вона каже, що прям з України? Я кажу, там. Вона каже, прям свіженькі. Ну, вона в множинному значенні казала, тому що Лілія приїхала з дружиною свого брата, яка теж мені дуже сподобалась. Взагалі, мені таких дівчат дуже не вистачає тут. Тож, а куди цей пакет тепер дівати? Наче все воно вже там вийшло, вже не знаю, що там ще може вийти, вже напевно нічого. Я вже його стисла. Це я вже вип'ю якимось іншим. З іншої нагоди. Написано Руанда. Смак зеленого яблука. Граната. І ноугат. Не знаю, що таке ноугат. Ноугет. Щось звучить як французьке. Бо тут, наприклад, написано українською, а тут чомусь англійською. Це, напевно, для більш таких, для хіпстерів. Одним словом. Тож, буду куштувати цю каву. Та що я порозляпувала? Коли довго сидиш на еспресо, то потім дуже тяжко оцінити якусь іншу каву. Я вам зразу скажу, що мій чоловік би не пив таку каву. Настільки ми вже звикли до такого насиченого, як каже моя одна подружка, я її тарабанила у Париж каву, а вона спробувала і сказала, ну, така італійська, жонка. От, тож, після жонки дуже важко оцінити такі високі смаки. Але треба сказати, що ця кава робить такий ностальгічний ефект. Тому що таку каву я пила, коли була студенткою, таку каву я пила, коли десь на початках у Києві. Потім я вже почала працювати в ресторанах, і мені вже, ну, там почалась моя історія з еспресо. От, але плюс цієї кави в тому, що її багато. Її можна прям розтягти. Але чесно, я тут не відчуваю ні карамелі, ні червоного яблука, ні абрикосу, нічого тут не відчуваю. Ще може бути таке, що в мене не відновилося, напевно, до кінця. Хоча я б так не сказала, я вже все відчуваю добре. Хвороба моя. Ну що, загалом можу сказати, що це цікавий експіріенс. Досвід. Останні два тижні в мене трохи вибили з життя, тому що я захворіла і дуже-дуже сильно захворіла. Напевно, я не пам'ятаю, щоб так мене накривало. Пам'ятаю, що коли в мене був отой всім відомий вірус, то я була теж 3 дні у ліжку, але це були просто м'язові болі в м'язах. А цього разу був тонзиліт, якого в мене жодного разу не було в житті, і я просто
не уявляю, як люди живуть з хронічним тонзилітом. Мені здається, що це взагалі до життя. Мені було дуже важко. Мені навіть викликали швидку, тому що я думала, що вже все, я вмираю. Від болю, від якоїсь неймовірної слабкості, від туману в голові. Мені здавалося, в мене дійсно була висока якась велика інтоксикація. Це вже потім вияснилося. І одним словом, не хворійте. Хоча, коли це стосується вірусу, ну, як не хворіти, не зрозуміло. І, наприклад, чоловік мій не захворів, хоча ми жили звичайним побутовим життям, і він не захворів. От. Напевно, зараз я вже відчуваю якусь щось, типу, щось квіткове в цій каві. От. Тож, в'язала я небагато, але в'язала. Зараз, аби ця кава мені тут не порядкувала все. Голос в мене такий собі. Тож, я в'яжу більш-менш по черзі. У мене там є якісь свої плани, і от так я в'яжу за цими планами. Це реглан «Погон», який я в'яжу за мотивами «Northern Sweater» від Petit Knit, але ну, це, відповідно, ви можете... це не той светер, тому що я просто використала, напевно, єдине, що початок. Отут я набрала «Погон», так як в неї вказано, а далі вже і прибавки, і збавляння, все було вже за моїми розрахунками, тому що ну, моя... Жіноча фігура, вона відрізняється, хоча, кажу, у мене не дуже великі груди, але тим не менше. Тут ви можете бачити такі трохи пухлики, але це все розрівняється, воно на мені розрівнюється, я вже це приміряла. Цей светр, він мені страшенно подобається, він дуже такий класичний, мінімалістичний. Я думала робити тут вишивку, думала робити якісь там ще елементи, в мене було багато різних планів. Більше того, я навіть думала, зараз покажу. У мене була ідея зробити... У мене була ідея зробити от такого типу, арани отут. Тут якраз рапорт на 14 петель, і в мене отут рівно 14 петель. Я хотіла зробити отакі такі доріжки з такого візерунку вздовж до кінця і позаду так само. В принципі, ця ідея мені досі подобається. Я думала, що... Спершу я хотіла, потім відмовилася, потім, коли почала в'язати вже светер, я зрозуміла, що мені шкода, що я відмовилася. Треба було все ж таки в'язати з візерунками. Ну, зараз вже як є, так є. Я радію, що в мене є светер хоча б один такий мінімалістичний. Це, до речі, двосторонній такий аран. Він з одного боку такий, а з іншого боку отакий. Ним класно в'язати, напевно, шарфи, тому що з будь-якого боку він виглядає дуже цікаво і дуже ефектно. І не знаю, можливо, я його використаю все ще десь в якомусь іншому светрі, тому що ця ідея мені подобається. Напевно, все було б оригінально. Але все мені подобається. Ви можете бачити, що тут трохи спідничкою береться оцей низ, але треба враховувати те, що в мене якраз отут іде розширення на стегна. І коли я на себе його вдягаю, я вам його покажу вже після прання. Горло вже сідає. Тож, тут все в порядку. Єдине, що ну, я ще раз зроблю оцінку цьому всьому після прання. Тобто, наскільки мені подобається, тому що резинка тут така страшненька, але я знаю цю пряжу, вона це Зеня Баруфа, Карнемер Нос 100%, і я знаю, що він дуже-дуже-дуже, ви можете побачити зразочок, тобто отут тлецьова, наскільки він розпушується, тобто він дуже розпушується. Він навіть буде вже іншого кольору, він буде світліший. Ви можете побачити тут, так, оцей от, зразок, він ніби світліший. Можливо, дійсно, ця пропитка на якогось темного кольору, і потім вона вимивається, хоча я не помітила, щоб вода була дуже темною. Отакий в мене светр виходить. Дуже мені подобається реглан «Погон». Дуже мені подобається, як він на мене. Вже покажу вам у наступному відео. В цьому відео я хочу вже сьогодні його опублікувати, не встигну його попрати, хочу, аби він поправся вже. От, рукава я зробила теж такі доволі
Вони мені доходять приблизно до пальців, я люблю, коли довгі рукава. Враховуючи те, що, можливо, ця пряжа трошки сяде, а можливо, ще і, знаєте, оцей ефект, коли ти починаєш ходити в светрі, то рукава, відповідно, трошки підстрибують через те, що руки розтягують в ліктях саму тканину, так? І за рахунок цього якийсь там сантиметр може бути компенсація. І тому я зробила довгі-довгі рукава, будуть мені якраз нормальні, коли там це все устаканиться. Ускляниться. Не знаю, як це сказати. От, єдиний елемент, який я точно перероблю, зараз дов'язую от другий рукав. Бачите, у мене тут такий ще. Це вже я переходжу на манжет. Тобто мені буквально ще годинку на манжет і буду переробляти оцю горловину. Вона мені не подобається концептуально. Тобто вона занадто маленька для цього светру. І я вирішила, що це буде подвійна. Тут буде подвійна горловина. Не резинкою, а просто лицьовою. Мені здається, що вона тут ідеально впишеться. І ви вже мені скажете в наступному відео, чи вам це теж відгукується. Маю тут два рядки рядності, які я помітила занадто пізно, але Бог з ними. Я думаю, що тут це все розрівняється після прання. Воно і так розрівнюється, коли я вдягаю його, тому що оці всі лінії, він на мені не оверсайз. Тобто він такий доволі по тілу. І коли я вдягаю, то на плечах за рахунок ваги самого светра і... Хоча він не дуже важкий, але все одно фізіологічно він розтягується на мені і все тут вирівнюється. Я думаю, після прання взагалі все буде ідеально. От. Колір у нього такий, ми вже в етері з Наткою з каналу Натка В'яже довго визначали цей колір. Там були багато варіантів, топлене молоко, ряженка. Ще там було щось... кремовий колір. Одним словом, після етерів дуже хочеться піти поїсти. От. Бо в нього є навіть така, відтінок якогось рожевого, це не видно на відео, але в житті, от, і поки не скажеш, це не бачиш. А коли вже сказав, вже не можеш розбачити. Отакий. От, так що поки що я дуже задоволена цим всім. І взагалі, кава – це така штука, до якої дуже звикаєш, до смаку, і вже потім не можеш... Якби я пила тільки таку каву, я думаю, що я б змогла її оцінити. А так, я якась трохи така. От, показувала вам вже одну шкарпетку з цієї ж пряжі, яку потім розпустила. Хотіла зробити якийсь такий спортивний варіант, який би мені підходив під спортивне взуття, але в той самий час залишався такою класикою. Не сподобалась мені та шкарпетка. Зараз я його дуже дов'язую, хочу вив'язати повністю в нуль оцю пряжу. Це в мене Drops Nord. Вже давала відгук, дуже мені подобається ця пряжа. Вона така масляниста, вона така м'якенька. Побачила ці шкарпетки моя бабуся, ми з нею спілкувалися у якомусь месенджері. І вона, я теж таки хочу. Тож тепер мені треба зробити ще одні такі. Але вона хоче червоні, бо вона сказала, що від червоного люди стають здоровішими. Тож занотуйте собі. Моїй бабусі 80, у сім'ї у мене всі довгожителі, так що в'яжіть собі червоні шкарпетки. От, тож будуть ще червоні такі, хоча в мене немає червоного кольору, але... Бо в неї нога маленька, я би їй ці віддала, вона взагалі хотіла ці. Але це вже 39-й такий, переходить 40-й і куди вона буде в них ходити. Тож я зв'яжу її, ще зроблю з якимось чічками. Якщо ви не знаєте, що таке чічки, то так вам і треба. Бо чічки з гуцульської – це квітки. Тобто будуть квіточки. Не маю що сказати про цей виріб. Тут у мене резинка нерегулярна, 2 на 1. Мені подобається вона і з одного боку, і з іншого. Тому я собі так думаю, що я, напевно, десь колись буду їх загортати. Завертати десь, вони просто будуть такими складочками лягати. Одним словом, побачимо. Тут, звичайно, п'ятка французька з укріплена. Я люблю укріплену. Покажу вам ближче, бо що це я сама оце розмацую.
От, люблю я укріплену п'яту за її візуальний вигляд і за те, що вона м'якенька до ноги. Не тому, що вона типу довго носиться, це неправда. Бо якщо вона розірветься отут, то ну, вона піде, спустяться петлі так чи інакше. Але візуально мені здається, що це набагато кайфовіше, ніж просто звичайна п'ятка. І отут, коли в взуті, тут нібито як подвійне полотно, воно набагато більш кайфове. Тут у мене закриття теж звичайне. Я завжди залишаю останні 10 петель з кожного боку, тут 20, і роблю такий невидимий шов. По дві петлі з кожного боку, аби це було так гарно, скажімо так. Не роблю я анатомічний носочок, тому що моїм пальцям пофігу, вони на це не зважають. Чи на анатомічному, чи на анатомічному. Все, горло моє вже сіло. Більше немає вам, що показати. Це всі мої вироби. Тож, слава Україні, слава нашим героям, слава тим всім, хто живе на прикордоні, тримайтеся. Сьогодні був похорон Ірини Цибух. Серце моє розірвалося на шматки, коли я про це дізналася. Я була її фанаткою, я дуже любила її подкасти. Вона для мене була таким спікером війни, наскільки б це жахливо не звучало. І я досі не можу усвідомити. Думаю, що це величезна втрата для всієї України, як і Роман Ратушний, як і Дмитро Куцюбайло, і багато інших. Не хочу зараз перечисляти, бо їх дійсно дуже багато. От, так що всіх люблю, всіх обіймаємо. Донатимо. Перетворюємо людь в донати. Ліля, дякую за каву. Вона цікава. Аби приготувати цю страву, цю закуску, цей салат, називайте як хочете, знадобиться кілька інгредієнтів. Нут відварений. Ви можете купити вже відварений, можете відварити, як я люблю сама відварювати. Ця страва є пісною, тобто веганською, тобто здоровою. Вона сподобається буквально всім. Я її протестила вже на всіх своїх друзях, на всіх своїх родичах. Це просто номер один. До свят або просто навіть як перекус. Чудова страва. Якщо вам подобається хумус, то вам 100% сподобається ця закуска. Також вам знадобиться цибуля і селера. Якщо ви не любите цибулю, то можна обійтись без цибулі. Але ще знадобиться майонез. Я ненавиджу майонез в магазини. І я роблю майонез сама. Він теж пісний, тобто веганський. І дуже легко готується. Я на нього підсадила навіть свою маму, щоб ви розуміли. Українську нормальну жінку. Тож, тут в мене, я взагалі роблю все на око, але саме сьогодні, саме для вас, я вирішила зробити все по грамам, щоб потім не було питань. Тому що цей майонез є унікально смачним, але чомусь люди дуже його бояться, їм здається, що це дуже складно, нічого складного немає. Вам знадобиться отака якась ємкість висока, аби воно не бризгало всі боки. Тут у мене соєве молоко, але ви можете використовувати звичайне молоко, якщо у вас немає доступу до соєвого. От, навіть вам покажу. Це соєве молоко, швейцарське. До речі, хто у Швейцарії, дуже раджу. Це єдине молоко, яке я обожнюю. До цього молока треба додати олію соняшникову. От воно у мене тут. Тож, теж туди додаємо. Нам знадобиться сіль. Лимонний сок, в мене він у формі кубику, який я заморозила, до речі, раджу, дуже зручно. Гірчиця. Я використовую діжонську, я її дуже люблю. Знаю, що вона продається в Україні, тож раджу саме її, але, в принципі, використовуйте ту, яку любите. І це все просто ми відправляємо туди, цю ємкість. Дуже важливо, щоб всі інгредієнти були саме дуже холодними з холодильника. Це важливо. Далі нам знадобиться отакий звичайний занурювальний міксер. Я не знаю, як це буде правильно. І далі просто взбивати. Збивала я приблизно, напевно, секунд 40, напевно, може хвилину максимум. Як бачите, він вже дуже такий густий,
Тож, зараз треба просто взяти наші, наш нут і отак виделкою трохи потиснути. Це не обов'язково робити міксером, тому що нам потрібна саме маса, яка не буде такою однорідною. Тобто це повинен бути такий, ну, типу, консистенція такого неоднорідного паштету, я не знаю. Дуже м'яка, але тим не менше вона повинна відчуватися, скажімо так, на зубах. Певний момент, аби облегшити собі роботу, можна додати вже майонез. Градуально, не треба зразу валити багато, аби не було дуже майонезне. Хоча я думаю, що тут, напевно, піде весь майонез, який я приготувала. Але не факт. Якщо у вас є отакий гаджет для картоплі, тобто саме отакий, а не отой з дірочками, то можна його теж використовувати. Бачите, він полегшує роботу. От, і зараз я додам ще майонезу. Якщо ви вірите в протеїни, то тут їх багато. Тобто консистенція отака повинна вийти. Кажу, як паштет. Мені здається, треба додати трохи солі. Тепер треба додати сенеру. Не треба додавати багато. От стільки. І перемішати так, аби... Так, аби селера розподілилася плюс-мінус однаково. Цибулю я теж порубала на комбайні, але в принципі... Але додавати я її зараз не буду, тому що в мене чоловік, в нього станеться приступ антицибульний. Мій чоловік дуже не любить цибулю. І тому я її додам просто зверху. Але ви можете додати всередину, перемішати. І в принципі, і на цьому етапі треба залишити цей салат, цю закуску в холодильнику, ну, десь на годину, аби воно там все змішалося, як кажуть італійці, одружилося. От, але я вже дуже хочу, мені вже дуже не втерпець. Тож, в мене є отакий чудовий хліб, я його трохи підсмажила, тому що що може бути краще за хліб, це підсмажений хліб. І от зараз я додам цієї закуски, так, багацько, не треба боятися, що її буде забагато, її не буває забагато. І я зараз додам цибулю. Тому що я цибуломан. Напишіть в коментарях, чи ви теж. От, не треба багато, аби потім теж не несло на кілометр від вас. Але якщо це, наприклад, субота вечір, і ви одні, то їжте цибулі стільки, скільки вам хочеться. Бонусом я додаю ще такі маленькі нарізані томати. Чому я їх ріжу? Тому що я ненавиджу, коли маленькі томати потім злітають з бутерброду. Мені здається, що немає нічого гіршого, ніж виловлювати по підлозі томати. Тож, скажіть, що це не шедевр. Краще за секс.